Антон Кондратюк із Бердичева у 2014 році пішов добровольцем у Збройні сили. Відтоді служив у різних підрозділах. У Дніпрі у військовій частині повітряного командування «Схід» служить другий рік. Багато уваги приділяє фізичній підготовці. Каже, коли командувач запропонував взяти участь у міжнародному зимовому поході, радо погодився. У поході взяли участь українські військовослужбовці з усієї країни, а також їхні колеги з НАТО, представники США, Литви і Канади. Усього 32 людини. 15 лютого вони вирушили з міста Рахів і здійснили підйом на Говерлу. Загалом подолали 10 кілометрів. Антон піднімався вперше. Каже, снігу було по пояс. Учасників походу супроводжували рятувальники. Більш підготовлені йшли уперед і пробивали дорогу іншим. Антон вважає, мета походу – згуртувати команду та перевірити власну фізичну і психологічну витримку. Коли залишається 700 метрів і тебе здуває вітром і при температурі мінус 24 градуси, і коли тебе шарф примерзає до обличчя і ти його не можеш зняти, тому що ти получиш за 10 хвилин обмороження, то це також моральна складова цього підйому. Друга підтримували, давали ту руку на тих участках, де було важко піднятися, давали поради, ділилися шкарпетками, варіжками, бо вони замерзали. Антон розповідає, піднятися змогли не всі учасники групи, але більшість виконали завдання. На вершині розгорнули прапори, заспівали гімн України, провели молебень за загиблими воїнами і за тими, які продовжують боронити державу. Пане командувач, наказ щодо встановлення на самій високій точці України прапора повітряного командування «Схід», окремого полку зв'язку та сержантського корпусу повітряних сил України виконано. Висота наша. Вітаю! Було круто. Емоції надзвичайні. Я всім бажав, щоб активний такий спорт, відпочинок, правильний здоровий образ житті, він відкриває людину по-новому. Я вам скажу, іноземці гімн дуже добре співають. Я, чесно, був здивований, але молодці вони. Підтримали. Я, наприклад, для себе побачив, що ми не одні. Так, що ми не кинуті, нам хоче допомогти весь світ. І то круто. То мотивація іти вперед, творити. За словами Антона, подібний похід планують і наступного року. Каже, він обов'язково долучиться. Георгій Марков, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.